Доброго дня, любителі ветеранського футболу на Львівщині. Сьогодні ми будемо розмовляти про підсумки сезону, про те, яким він був, з президентом футбольної команди ветеранів «Рух Львів» Сергієм Лисіциним. Добрий день. Ну, коротко про Кубок весни. Я скажу так, що починали ми командою «Гамалівки». Після того, після участі в тому кубку, ми стикнулися з деякими питаннями організаторськими по стадіону, по участі від села Гамалівки і так далі. І прийняли рішення, що в Кубок весни ми дограємо тою командою, а далі треба якісь зміни робити, проводити і так далі, тому що ті питання були поставлені ребром, їх потрібно було негайно вирішувати. Велике дякую Маркевичу Мирону Богдановичу і Козловському Григорію Петровичу. Чому? Тому що за такий короткий проміжок часу, буквально тиждень, до заявки, до старту чемпіонату, до початку першого туру, ці питання були всі вирішені. Команда, весь цей склад, що був у Гамалівці, трансформувався команду ветеранський футбольний клуб «Рух». Нам зразу надали можливість виступати на таких полях і в винниках на штучному, і ми на основному полі деякі ігри грали. Початок сезону і якісь там задачі, цілі поставлені не були. Саме основне було цей колектив зберегти. Задач точно на цей рік не стояло. Хоча мені дуже приємно, я знаю, що багато команд, які настроювались на «Рух», настроювались дати бій, відібрати очки, ну, дійсно рахували, що «Рух» десь цей перший рік існування має задачі і буде десь боротися, принаймні там, за трійку. Ну, цих питань не було. І відразу задам запитання, а в наступному сезоні ці завдання, напевно, будуть? По наступному сезону? Тут секретів зараз нема. Точно поставлена задача чітка, не трійка, а боротьба за чемпіонство. І друге питання, ми визначились з головним тренером. Головним тренером у 2022 році буде Подоляк Андрій. Сергій, знаємо, що в цьому році, в 21-му, була така перша історична подія. До нас, до Львова, завітала команда ветеранів з Туреччини 40+, з міста Ізмір. І ви були, команда «Рух» була базовою командою збірної ліги ветеранів Львівщини. Ви допомагали в організації мені такого матчу. Як вам сам матч, як вам сама атмосфера навколо матчу і сам факт, той, що міжнародний матч вперше відбувся? Ну, хочу почати з того, що, Василь, особисто тобі, я і тоді казав, і ще раз дякую за те, що, по-перше, домовився, організував, прийняв участь. Це не так просто, я ці всі питання розумію і трошки розбираю, скільки часу треба свого свобідного приділити для того, щоб це все організувати. Я скажу так, все пройшло, ну, на якомусь на рівні для початку це нормально. Гра там в зимній воді, наступна гра стадіон «Україна», плюс перед тим 50 в Зубрі. Я впевнений, що гостям з Туреччини це все сподобалось, як їх тут і приймали, і якість полів, і так все було так, все потрошки. І там, і на великому полі, де раніше і збірна України, і Карпати грали. Ну і нам було приємно на тому всім, полі зіграти, всім приємно. Я скажу так, я тільки за те, щоб побільше таких ігор було, щоб вони були якісь навіть регулярно десь організовувалися. Скажу зразу, що я особисто готовий допомагати в цих питаннях, тому що це цікаво в ветеранському футболі. Раніше такого не було, тобто це десь новинка. Ми за 10 днів ми зіграли 5 міжнародних матчів. Там, звичайно, що приємно, що коли команда гостює тут і автоматично запрошує до себе в гості відвідати там, чи то Туреччина, чи на другий раз якась інша країна буде. Так, це говорить про те, що їм Україна, місто і все сподобалося, і вони, до речі, відразу нас запросили.
полетіли все-таки в Туреччину, хоча було це непросто. Нас так само хочу сказати всім, щоб знали і чули, що нас там прийняли теж дуже гостинно, чекали нас теж. І цікавий був футбол, до речі, на нічуди мені хто грати не хотів як товариський матч. Там ігри були, як то кажуть, такими справжніми, з інтригою. І все, що там відбувалося, нам теж сподобалося. І відповідно, ми вже їх теж запросили наступному році знову і сюди. І планується як і товариський матч, так і турніри. Ще в нас був один виліт вперше теж в історії. Тобто ми приєдналися до Європейської ліги ветеранів. І ми збірної ліги ветеранів полетіли в Батумі. Так само було 4 людини на чолі з Бароном Маркевичем від команди «Рух», від команди «Фенікс», від команди «Зубр», «Комарно», «Зимна вода». Які враження у вас, Сергій, від тої поїздки? Які можуть бути враження, якщо їдуть всі колеги і так далі? То тільки, звичайно, позитивні. Плюс це був такий перший виїзд на перший міжнародний турнір. Був дуже добре організований. Проходив так само, я би сказав, що досить сильні колективи виступали. Поруч брати участь і грати на футбольних полях з Мироном Богдановичем, ставити якісь завдання. І за результатами того першого турніру попасти там в трійку призерів, зайняло третє місце. Тим більше приємно повертатися з якимось кубком. З медалями. З медалями ми виступали збірної області. Тільки за, щоб побільше брати участь в таких турнірах, продовжувати ці традиції, відгукуватися, брати участь в міжнародних турнірах. І дуже цікаво, як на фоні інших команд, і грузинських, і там різні були із Києва, як виглядаємо ми, що можемо ми там в перший рік. Коли попробували, ну, все одно, я за, що це тільки продовжує. Завершили сезон, я знаю, міжнародним турніром в Литві, в Каунасі, командою ви вже «Рух» полетіли. Як там відбувався турнір? Який рівень, тобто склад учасників в Батумі і в Литві, можете порівняти? Так, скажу так, що в Каунас дійсно поїхала ветеранська команда «Рух». Моя думка і позиція така, що той, хто приймає турнір, старається самих сильніших футболістів виставити. Через то я зовсім не був здивований, що ми попали в пульку, квартет 4 команд. 3 литовські були, господарі, і одна з них «Рух». Турнір був ніби по організації не такий сильний, як самоорганізований, як в Грузії, але по складу команд він був сильніший. І через те «Рух» зайняв те, що ми зайняли там в Каунасі третє місце, це десь свого роду, ну, десь так само досягнення. Я скажу так, я участь в нашій лізі ветеранів беру особисто з 2018 року. До речі, дуже дякую Степану Пилипу, він запросив у 2018 році прийняти участь, виступати за «Фенікс». Скажу так, що цей рік, я би сказав, найсильніший. Якщо десь умовно якийсь рейтинг я б так складав, я б оцінив, то якщо перед тим стояла умовно якась там оцінка 3, то я би зразу оцінку 8 поставив. Він так рухнувся зразу вперед. Я впевнений, що завдяки тому, Василь, що десь от керівником обрали тебе, самі ж президенти обрали. Чому? Тому що в першу чергу організація, підхід, висвітлення, десь рівень, плюс рівень суддівства поміняли, залучили Федерацію футболу Львівської області. І це все разом, десь оцей рейтинг, рівень і різко підняв, на мою думку, цього сезону. Плюс чим сезон запам'ятався, чим він був цікавий, тим, що не так просто, на мою думку, «Феніксу» було підряд завоювати чергове чемпіонство. Десь навіть у ці такі команди, як «Шкло», «Городо», «Кресна Руска», де складали конкуренцію, і причому складали її, особливо «Шкло», десь до кінця. До кінця не було зрозуміло, була якась така інтрига, хто, де, чи відстоїть те чемпіонство «Фенікс» черговий раз, чи не відстоїть.
Так само хочу сказати і по організації кубків. На серйозному рівні все було організовано. За що кажу, ще раз дякую, Василь. Я так думаю, що серед всіх матчів можна виділити, напевно, що гру за суперкубок, де там до останніх хвилин не було зрозуміло, хто переможе. Хоча я добру пам'ять маю і пригадую точно, що нас там 15 чоловік було, як, ну, це десь зрозуміло на ветеранському рівні, що чим коротша лавка запасних, тим... Ну, якраз наприкінці матчу ви пропустили до Адемалу. Тим важче і десь і футболісти підсідають, змучуються, а це ветеранський футбол, що потрібно і більше мінятися, щоб свіжіше виглядати на полі і так далі, щоб десь оця конкуренція до останніх хвилин була, щоб боротьба якась була. І дійсно в останні хвилини вирішилась доля матчу з Феніксом. Ну, напевно, що найбільше цей матч запам'ятався, що можна виділити. От ми того року вирішили, що люди, які мають 50 років і більше, професіонали, можуть грати без обмежень, а ті, які молодші, з обмеженнями. І десь на вашому прикладі, як це відбувалося в цьому сезоні? Ти все правильно сказав. Наш приклад – це якраз місце в турнірній таблиці. Так всі на цих зборах, що перед початком сезону переживали, піднімав я це питання. На жаль, не підтримали мою думку і позицію, а, як виявилося, був правий. Кардинально протилежно маю думку до того, до рішення, яке прийняли на рахунок цих джокерів і на рахунок професійних футболістів після 50. А повинні грати всі в лізі ветеранів. Чому? Тому що, ну, життя йде кожен сезон, плюс один рік кожному не віднімається, додається. Плюс ті професійні футболісти, що колись їхня робота була, це тренування, ігри, ну, вони дуже травматичні. Хтось має поза футболом ще якісь справи. Не кожному не вдається. Завжди вони можуть, не завжди вони можуть бути. Так. Я вам наведу приклади, що отак на цих зборах відстоювали по кожному прізвищу, кого зарахувати джокером, кого не зарахувати. Той самий Маєвич, той самий Шумський. Маєвич одну гру зіграв, Шумський, я вже казав на початку нашого інтерв'ю. Ну, підписав контракт, є якась пропозиція, є якась перспектива десь тренером працювати. Та, звичайно, що він вибрав там, і, ну, він ж не буде тут паралельно встигати, їздити, бігати. Один відпав, другий відпав. По Уштану так само спорили, в нього травми. Постійно мучать ті травми, паралельно десь там в Закарпатті, Львів ветеранські, там грають в Стрию, там ще кудись, там в Турці вони грали. Ну, не може людина стільки часу приділяти в такому віці. Через то позиція моя, я десь буду це питання піднімати перед початком сезону. Та хто хоче, я за те, щоб всі команди маєте можливість, щоб той грав, той грав. Та піднімає рівень чемпіонату, популяризує його. Звичайно, так. Запрошуйте до себе, нехай грають вас. Мені було дуже приємно, ми протягом року грали там три товариські матчі по області. Дуже приємно, коли в Миколаєві, в Новому Роздолі, в тому самому Самборі приходить багато людей. Ну, вони ж приходять на ці прізвища, подивитися на тих ветеранів. Колись на стадіон Україна, де колись за них на великих стадіонах, тепер до них село приймає. Звичайно. Плюс скажу ще так, що ми сезон закривали товариським матчем з Ірпінем, чемпіоном Київської області. І за ці обмеження особисто президента команди за третім таймом задавав питання. Нема обмежень в них, ну, тобто зняті всі обмеження. Хто хоче грає, заявлені цих майструк, заявлені інші футболісти. Він так і каже. Є неділя субідна, він приїжджає, виходить на поле. Нема ніяких джокерів. Які можуть ветерани бути в межах? Мається на увазі етапу, по вікових категоріях. Я маю на увазі професійних футболістів, щоб це все зняти. Думаю, ми це питання будемо якось обговорювати з представниками команди, якийсь компроміс знаходити, щоб чи, тобто, вікову категорію нижче. Тобто, щоб ми це питання якось вирішили в тому напрямку, щоб ліга розвивалася ще більше. Користуючись нагодою, хочу привітати з наступаючим Новим роком та Різдвяними святами
усіх президентів команд нашої ліги, тренерів, футболістів, тебе, Василь, ваші сім'ї, родини з цим світлим прийдешнім святом. Бажаю вашим сім'ям добробуту та злагоди, миру, здоров'я. І саме основне, в наступному сезоні при участі в ветеранському футболі нашому без травм. Дякую. І, Сергій, тобі хочу подякувати від імені футболістів команди учасників бойових дій. У нас є команда «Українці разом», яка бере участь в чемпіонаті України серед учасників бойових дій, за твою фінансову допомогу. Тобто я ти по ходу сезону виділяв кошти, чим допомагав хлопцям і на виїздах, і тут приймати. Тому, користуючись знову ж таки нагодою, дякую тобі за це сприяння і допомогу нашим воїнам. Не тільки мається на увазі в чемпіонаті, а й турніри, які були організовані в честь воїнів, чи це до Дня Збройних Сил України, чи це до Дня Волонтера. Тобто такий турнір у нас був, ти завжди на такі турніри відгукуєшся і кажеш, треба грошей, я дам, чи на одне, чи на друге. Тобто цим хлопцям завжди буду давати. Тому ще раз тобі, Сергій, за це дякую.